У Харкові напередодні мітингували пацієнти онкоцентру. Прийшли підтримати Дениса Скорого, керівника медзакладу. І з ним наприкінці вересня місцеві депутати не продовжили контракт. Хоча за 5 років роботи Скорий та його команда підняли онкоцентр із руїн. Нині там сучасне обладнання, проводять унікальні операції, а смертність пацієнтів знизилася у 5 разів. Чим Скорий не догодив депутатам, невідомо. Пацієнти кажуть, за лікаря стоятимуть до останнього. Боротиметься за посаду і він сам. Репортаж Тетяни Доцяк. Під стінами Харківської облради безпрецедентна акція. Пацієнти онкоцентру вийшли підтримати керівника медзакладу. Наприкінці вересня місцеві депутати не продовжили контракт з Денисом Скорим на посаді керівника установи. За 52 рішення не прийнято. Ми дуже розстроєні і обіжені, чому депутати фракції не підтримали Скорого на перевиборах, тому що депутати повинні учитувати наше мнення, хворих, пацієнтів. Денис Скорий прийшов в онкоцентр 5 років тому. В медзакладі тоді процвітала корупція. Препарати для хіміотерапії продавались, у палатах смерділо, покрівля текла, в операційних відвалювалася плитка, а оперували пацієнтів примітивними інструментами. Змінилось повністю все. Я живий свідкель, тому що я лічилася ще раз в кінці 8-го, в початку 9-го і в 19-20-му році. Я живу повноцінною життю, і це благодаря тим людям, яких чомусь не вибрали зберігати наші життя. Скорий зібрав команду професіоналів по всій країні. Нині тут проводять унікальні операції, а смертність зменшилась в 5 разів. Це не просто цифра, це от я, це ці дівчата, ці чоловіки, які от живі і ходять. Це не просто цифри, ми люди. Операційні та реанімації – перше, за що взявся новий керівник онкоцентру. Тепер вони подібні до європейських. Сучасне устаткування, зокрема для мікрохірургії та лапароскопії, операції без розтину тіла. Навіть ліжка для пацієнтів підігріваються. Є японське ендоскопічне обладнання, яке дає змогу зазирнути у недоступні куточки тіла. А днями встановлять сучасний комп'ютерний томограф. Хіміотерапії проводять за європейськими і американськими стандартами. Препарати безкоштовні. Приміром, лікування раку грудей могло б обійтися пацієнткам у 1 000 000 гривень. Один курс лечения химиопрепаратами и этим таргетным препаратом стоит порядка 100 тысяч гривен. Лечение заболеваний самой молочной железы с помощью этой схемы, оно как бы длительное. И это все абсолютно перекрывается с помощью наличия препаратов по бюджетным поставкам. В НСЗУ решением депутатов шоковані. За 5 років Скорий разом с командою показав высокие результаты и домігся будівництва нового онкоцентру. Однак впливати на депутатів не можуть. За 5 років керівництва вартість майнового комплексу виросла в 8 разів. Тобто для громади це гарний показник. Денис Скорий каже, останніми днями отримав безліч телефонних дзвінків і повідомлень зі словами підтримки від нинішніх і колишніх пацієнтів та колег навіть з інших міст. Тож вирішив боротися і подати свою кандидатуру на конкурс, який мають оголосити найближчим часом. Насправді те, що відбувалося в сесійній залі, це наше життя, на жаль, ми їх 100% поборемо, все буде добре і дійсно в нашому місті, в нашій області буде клініка світового рівня. Пацієнти онкоцентру зібрали понад 500 000 підписів на підтримку Скорого. Відкритий лист адресували депутатам та голові облради Тетяні Єгоровій Луценко. Та повідомила, що не виключає переголосування за продовження контракту зі Скорим. Це питання зараз вирішують юристи. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.